вже не одноразово були на Червоній Руті. Ми їздимо сюди з 2006 року. І кожен раз приємно приїжджати і брати участь у цьому фестивалі. Ми працюємо в жанрі, починаючи від брит-поп, такого більш популярнішого музики, і закінчуючи хард-роком, таких різних жанрів. Фестивалі, перш за все, важливі для молодих виконавців, тому що саме на таких фестивалях можна себе якось самореалізувати, показати для глядача свою музику, своє бачення музики української. Фактично, це вже 23-я область, в якій ми проводимо «Червону руту», відбірковий конкурс і відбираємо на фінал фестивалю. Ми вже пройшли майже 2,5 тисячі конкурсантів по Україні, з них в різних жанрах, тому що «Червона рута» об'єднує всі великі жанри масової музики. Тут в Житомирі ми маємо цікаві зразки, це фольклор, безумовно, тому що тут саме збереглись багато традицій в цьому жанрі, ключовий жанр фольклору. Також популярна музика, досить непоганий по рівню, це співаки, хлопці і дівчата. І також ключовий жанр «Червоній руті» – рок-музика. Хотів звернути на те, що в рок-музиці маємо звернення до тематики актуальної. Це події АТО, соціальні тексти, досить такі розвинені, глибинні, і музиканти мислять цікаво. Тому, якщо порівняти з іншими областями, Житомир досить актуальний. З цього фестивалю дуже багато вийшло популярних співаків, теж як Олександр Пономарьов, та ж Тіна Карель і багато ще співаків, які просто вийшли з цього фестивалю. Вони показали себе, ніхто їх раніше не знав, а зараз вони відомі зірки. От сьогодні мені дуже сподобалось з Баранівки рок-група «Молін Руш». Я вважаю, що це гурт перспективний. 30 років тому назад своїми дрівлянами, з моїми колегами-музикантами були учасниками фінального першого всеукраїнського фестивалю «Червона рута», який відбувся в місті Чернівці. От мене радує, що є нові рок-виконавці, зібрані хлопці, зіграні, і головне, що перспективні, і молоді, і талановиті виконавці. Перспектива української пісні є, тому що вона в надійних молодих нині руках. Дякую.